Мої вітання до вашої уваги, головні новини України та Закарпаття. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Концепція безпеки громад, територіальні об'єднання, капітальний ремонт, комплексний підхід до оновлення вулиці, алеї різьби, дерев'яні скульптури на Рахівщині. Отримали дипломи прощання з навчальним закладом. Верховна Рада України прийняла закон щодо незаконного вивезення необроблених лісом матеріалів. Документом визначені штрафи та кримінальна відповідальність за незаконний збут лісу. Верховна Рада України підтримала у другому читанні законопроекту. За відповідне рішення проголосували 234 народних депутати. Народні депутати від Закарпаття Василь Петьовка, Роберт Горват та Валерій Лунченко підтримують ухвалений закон про збереження українських лісів та запобігання незаконному вивезенню необроблених лісом матеріалів та вважають його вкрай потрібним для області. Мета ухвалення закону проекту – це забезпечення збереження лісового фонду країни шляхом обмеження внутрішнього споживання необроблених лісоматеріалів і посилення адміністративної та кримінальної відповідальності за незаконну вирубку лісу та подальший його експорт поза митним контролем. Згідно закону, за контрабанду лісу каратимуть позбавленням волі від 3 до 7 років, за аналогічне діяння, вчинене повторно або за попередньою змовою групою осіб або службовою особою з використанням службового становища, пропонується ввести покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна. За незаконну вирубку, пошкодження та знищення лісових культур і молодняка пропонується накласти штраф в розмірі 10-15 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, а на посадових осіб – 15-30 неоподатковуваних мінімумів. Також Кабінету міністрів пропонується розробити комплексну програму відновлення лісового фонду України та визначити першочергові обсяги робіт щодо відновлення лісів і лісорозведення, охорони лісів від пожеж, захист від шкідників і хвороб, інших лісогосподарських заходів, а також порядку і способів їх проведення. Ухвалений закон про збереження українських лісів та запобігання незаконному вивезенню необроблених лісоматеріалів вкрай необхідний для Закарпаття, адже дозволить зберегти ліси, а місцевим лісопереробним підприємствам розвиватися, створювати робочі місця, мати необхідну кількість сировини та наповнювати податками місцеві бюджети. Про це заявили народні депутати від Закарпаття Василь Петьовка, Валерій Лунченко та Роберт Горват. Тільки за короткий час дії мораторію на заборону вивезення лісу-кругляка, деревообробна, меблева та паперові галузі виробництва демонструють суттєве зростання. Суми податків, сплачених до бюджету підприємствами деревообробної та меблевої галузі, зросли на майже 20%. Законопроект, який ухвалили 3 липня, допоможе зберегти лісовий фонд країни від неконтрольованих вирубок посиленням адміністративної та кримінальної відповідальності за незаконну вирубку лісу та його контрабанди. Тому закарпатські народні депутати Василь Петьовка, Валерій Лунченко та Роберт Горват вважають цей закон вкрай потрібним і актуальним для області як такий, що дозволить розвивати лісову галузь, створювати виробництво на місцях, що в свою чергу дозволить розвивати дотаційні гірські райони краю. Станом на 1 січня 2018 року площа природно-заповідного фонду Закарпатської області становить майже 14%, повідомляє Геннадій Москаль. Для порівняння, у Фінляндії цей показник становить майже 12%, у Німеччині трохи менше 4%, у Швеції 3,5%, у Швейцарії 1,5%. У лісовому фонді підприємства Закарпатського управління лісомисливського господарства площа природно-заповідного фонду складає 63 786,6 гектарів, тобто 10,4%. До природно-заповідного фонду входять усі без винятку ландшафти та рослинні формації Закарпаття. Крім того, в нашій області залишається таке унікальне природне явище, як праліси – лісові екосистеми, які виникли і розвиваються природним шляхом без будь-якого втручання людини. За різними даними, їх на Закарпатті від 16 тисяч до 60 тисяч гектарів. У країнах Західної Європи пралісів практично не залишилося. У Кабінеті міністрів України назвали кількість українських заробітчан. На сезонну роботу за кордон виїжджає близько 9 мільйонів громадян України, підрахували в Мінсоцполітики. Міністр соціальної політики Андрій Рева заявляє, що на постійній основі за кордоном працевлаштовано понад 3 мільйони громадян України. Він також зазначив, що трудова міграція на цей час має сезонний характер. Та однією з актуальних проблем ринку праці є рівень безробіття серед молоді і неможливість працевлаштування великої кількості внутрішньопереміщених осіб. Окрім того, серед основних проблем – велика тіньова зайнятість і диспропорція між попитом і пропозицією на кваліфіковану робочу силу.
Сьогодні апеляційний суд Закарпаття розглядав справу щодо обрання звинувачені у вимаганні та удержанні хабара чиновниці Ужгородської міської ради Тетяні Полтавцевій запобіжного заходу. Домашній арешт. Таким був запобіжний захід на попередньому судовому слуханні 14 червня. З цим рішенням на той момент не погоджувалася прокуратура. Що ж, зрештою, вирішив суд? Далі у сюжеті. Це не резонансна справа, це звичайна замовна сфабрикована справа. Вони були раніше, є зараз і, на жаль, будуть надалі. Я ніякого злочину не вчиняла. Однак правоохоронні органи підозрюють чиновницю міської ради Ужгорода Тетяну Полтавцеву у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. За даними прокуратури, за гроші вона мала посприяти укласти договір оренди комунального приміщення площею 32 квадратні метри. 14 червня суд обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. І з цим рішенням не погоджується прокуратура. Застосувати до Полтавцевої запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. У разі скоєння такого, у зв'язку з передбаченням обов'язкового застосування такого застави, альтернативного вигляду, то застосувати заставу у розмірі 80 мінімумів. Прокуратура також звертає увагу, що підозрювану досі не відсторонили від виконання її службових обов'язків. Є ризики, що чиновниця може впливати на свідків справи та своїх підлеглих, зокрема, з чим не погоджується захист Полтавцевої. В стороні захисту навіть невідомо, які саме експертизи у кримінальному провадженні проведені або будуть проводитися. Моя підзахисна навіть не має процесуальної можливості впливати на таких осіб і фактично мети впливу на зазначених експертів. Жінка неодноразово наголошує, що жодного разу не вчиняла протиправних діянь. На посаді не мала навіть дисциплінарних покарань. Вдома на утриманні малолітня дитина. Тож суд постановив залишити скарги обох сторін без змін. Ухвалу слідчого судді Ужгородського розкарного суду Закарпатської області 14 червня 2017 року про відмову застосування запобіжного заходу під тримання під вартою та застосування домашнього арешту цілодобового щодо Полтавцевої, підозрюваного вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 КПК України, залишити без зміни. Адвокат Тетяни Полтавцевої Євген Старцев рішення суду вважає справедливим та законним. Підозрювана під цілодобовим домашнім арештом до 14 серпня включно. Вона не погоджується з тою підозрою, яка їй була пред'явлена, і відповідно захист буде надавати відповідні докази її невинуватості, як і на стадії досудового розслідування, так і в суді першої інстанції, можливо, і в суді апеляційної та касаційної інстанції. Якщо провину Тетяни Полтавцевої буде доведено, то згідно із інкримінованою її статтею, вона може опинитися у в'язниці від 5 до 10 років. Свій паспорт для виїзду. Стали відомі сумлінні платники податків Закарпаття. Наша область на всеукраїнському рівні рейтингу сумлінні платники податків в Україні 2017 представлятимуть 13 суб'єктів господарювання. Таким є результат засідання обласної рейтингової комісії конкурсу, яка обирала із 39 великих, середніх та малих підприємств. Традиційно головною метою цього знакового суспільно-економічного проекту є поширення інформації про його учасників і переможців, а також популяризація основних принципів чесного ведення бізнесу. Отже, сумлінними платниками податків 2017 обласного етапу рейтингу стали великі платники – Ужгородський коньячний завод та малі платники – приватне акціонерне товариство «Будавтодор» та наступні товариства з обмеженою відповідальністю – проєктно-будівельний комплекс, «Акваресурс-1», «Вест-Автомотив», «Берегівський радіозавод М» та «Прогрес-С». В Україні батькам дозволили вивозити за кордон дитину без дозволу другого терміном на один місяць. Про це повідомив на своїй сторінці в Твіттері міністр юстиції Павло Петренко. Ми вводимо абсолютно європейську норму, коли батько, з яким проживає дитина, може виїжджати за кордон до одного місяця з дитиною без дозволу другого з батьків. Раніше саме надання такого дозволу було інструментом шантажу з боку одного батьків, написав Петренко. До цього для такої подорожі з дітьми потрібно було мати нотаріально завірений дозвіл, який мав обмежений термін дії. 18 ОТГ 6 областей України, в тому числі і Закарпаття, взяли участь в проєкті із розробки концепції розвитку безпеки територіальних громад. З нашої області у проєкт включили 3 ОТГ. На цей раз до проєкту долучилися також і полісмени. Більше у матеріалі моїх колег. Іршавська, Полянська та Перечинська територіальні громади брали участь у проєкті з розробки концепції безпеки громад, який націлений покращити умови проживання громадян ОТГ та розвивати сферу бізнесу. До проєкту організатори також залучили поліцейських і дійшли висновку, що у сільській місцевості потрібно підсилити роботу полісменів.
Треба щось змінювати і пану міністру Авакову, напевно, треба внести ті певні зміни для того, щоб кожна громада мала свого поліцейського безпосередньо. Я розумію, що якщо є громади, які є міського типу, то там є районні відділення поліції і вони працюють дуже активно, гарно. Але є громади сільські, є громади, які знаходяться десь в межах району, в яких присутність поліцейського є маленька. Найважчим, кажуть керівники, було опитування. Збір інформації організували у вигляді 6-8 фокус-груп у кожній ОТГ. Далі досліджували її та класифікували наявність проблеми. Розроблені методології керівники проекту нікому не нав'язували. ОТГ, які погоджувалися із концепцією, проваджували їх, а деякі ще розглядають. Було громадське обговорення тих серед депутатського корпусу, і зараз ми чекаємо, що, наприклад, ще Перечинська громада і Іршавська їх приймуть. А Полянська громада її вже затвердила, вона вже в них висить на сайті. За словами Івана Ревтія, спочатку громади скептично ставилися до проекту, але згодом змінила думку. Дійшли висновку, що необхідно втілювати ідеї, для яких не потрібні великі фінансові вклади. Варто лише встановити діалог громади та влади. Наприклад, в Полянській ОТГ розповідає, громада активізувалася вже на 3-й, 4-й фокус-групі. Молодь пропонувала облаштувати скейт-майданчики та велосипедні доріжки. Були ідеї з різних громад стосовно вирішення екологічних проблем, збільшення обладнання для пожежогасіння, відновлення дорожнього покриття. Торкнулися і теми щодо автомобілістів. Встановити прилади, які показують водіям, а ви, напевно, за кордоном бачили, що коли заїжджаєш в громаду, де там обмеження швидкості, наприклад, 60, а водій або та машина їде, наприклад, 75, йде попередження. Якщо там встановлені ті прилади, які вимірюють швидкість, встановлена камера, вона на центральний пульт передає, і там дійсно можуть звернути увагу, що в такому місті є перевищення швидкості. Проект тривав рік. У ньому взяли участь 18 ОТГ з 6 західних областей України. Але одна справа – давати пропозиції та затверджувати їх, а інша – реалізовувати. Тож моніторити їх виконання мають самі громадяни. До Дня Конституції Юлія Тимошенко провела прес-конференцію. Лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» говорила про значимість Конституції в історії України, про її вади та необхідність прийняття нового основного закону країни. Детальніше про конституційні питання сьогодення у сюжеті. Конституція України, прийнята 22 роки тому, у 1996 році, стала важливим кроком становлення її державності та суверенності. З історичних фактів стартувала прес-конференція лідера Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлії Тимошенко. 27 років від імені українського народу хтось щось приймав. І тому в цій діючій Конституції сьогодні дуже мало відображені інтереси, прагнення і гарантії прав і свобод народу. Необхідність прийняття нової Конституції Юлія Тимошенко аргументувала вадами діючого основного закону держави. Перша така вада, що Конституція 96-го року кожен раз мінялася під діючого президента. В неї вносилися і вносилися якісь персональні інтереси кожного президенту, і більшість з них на останньому році свого правління розуміли, що Конституція недосконала і потрібно її під себе підлаштувати. І як наслідок Конституція стала міжолігархічним договором, а не суспільним між громадянами України, констатує лідер партії «Батьківщини». Тому основний закон повинен базуватися на фундаментальному усвідомленні українців, що Конституція повинна існувати в інтересах народу, а не кланової системи. Друга фундаментальна вада Конституції в тому, що ця наша діюча Конституція внаслідок безконечних змін і правок, які в неї вносились, сьогодні не реалізує головне право українського народу бути єдиним джерелом влади. Юлія Тимошенко назвала третьою вадою діючої Конституції відсутність у ній балансу та противаги між гілками влади. Всі гілки влади, всі посадовці, починаючи від президента і закінчуючи суддями, безконтрольні з боку суспільства і абсолютно безвідповідальні. Вони можуть не виконувати цю Конституцію кожну хвилину, кожну мить, і їм за це нічого не буде.
Тому Конституція повинна стати для всіх без винятку українців правовою біблією, вважає Юлія Тимошенко. Далі політична лідерка звернула увагу на ще одну проблему, закладену в Конституції. Це слабке місцеве самоврядування. На проблемах судової системи країни на прес-конференції зупинилися окремо. Адже люди просто зневірилися у чесності та справедливості українських судів. Вади і проблеми існуючої Конституції з усіма поправками, які вніс діючий президент, не призвела до народження сильної правосудної системи судочинства. Тотальне ігнорування представниками всіх гілок влади прав і свобод людей, які записані в Конституції, на думку Юлії Тимошенко, це ще одна причина її змінити. З 1 вересня Україну очікують нововведення на дорогах. З осені запрацює система автофіксації порушень правил дорожнього руху. На найжвавіших і аварійно небезпечних ділянках доріг будуть встановлювати стаціонарні камери фіксації. Там, де рух менш активний, планується встановити антивандальні бокси. Камери в них будуть встановлювати час від часу. Крім того, фіксувати порушення ПДР зможуть патрульні автомобілі поліції. Фіксувати і каратися будуть наступні види порушень. Перевищення швидкості, проїзд на заборонений сигнал світлофора, порушення правил зупинки і стоянки, порушення заборони на виїзд на зустрічну смугу, порушення правил переїзду через залізницю, проїзд по тротуарах і пішохідних доріжках. Штрафи водіям будуть приходити у вигляді рекомендованих листів з постановою про сплату штрафу. Для тих, хто заплатить протягом 10 днів, передбачена знижка 50%. Якщо ж водій не перерахує гроші протягом 30 днів, стягнення штрафу займається вже виконавча служба. Рятувальники надали допомогу травмованому в горах чоловіку. Згідно повідомлення, під час збирання лісових ягід у Рахівському районі травмував ногу та потребував транспортування мешканець СМТ Ясіня 1987 року народження. Для проведення рятувальних робіт до місця було направлено 4 рятувальників та 1 одиницю техніки Ясінянського гірсько-пошукового рятувального відділення. Наразі життю чоловіка нічого не загрожує. В пункті пропуску Ужгород Закарпатської митниці ДФС виявили приховані від митного контролю цигарки. Громадянин Словаччини планував перетнути кордон із Словаччиною. Для проходження митного контролю іноземець обрав смугу руху зелений коридор та повідомив, що не перевозить приховані від митного контролю товари та предмети. Проте працівники митниці скерували автомобіль для поглибленого огляду, у результаті якого у спеціально обладнаних сховищах митники виявили 894 пачки тютюнових виробів. Зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, в результаті чого цигарки та автомобіль у словака вилучили. Неспокійно було 2 червня і прикордонникам відділу Лужанка. Патрулюючи, вони помітили рух 2 чоловіків, які йшли у бік державного кордону. Щоб їх затримати, військові змушені були здійснити попереджувальний постріл вгору. Іноземців, які виявились громадянами Іраку, доставлено до прикордонного відділу для проведення фільтраційно-перевірочних заходів та оформлення протоколів про виявлення ознак правопорушень, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Через тліючий матрас ледь не згорів готель в Ужгороді. 2 липня до оперативно-рятувальної служби надійшло повідомлення про пожежу в одному з номерів готелю, що розташований на вулиці Собранецька. Осередок пожежі виявив один з мешканців готелю, який прихопив з собою вогнегасник та зайшов всередину кімнати. Чоловік погасив тліючий матрас до прибуття пожежних підрозділів. Завдяки вчасно вжитим заходам вдалося не допустити поширення вогню на інші речі готельного номеру та врятувати значну частину майна. У Іршаві підрядники прокладають каналізацію на вулиці Поштовій. Водовідведення – це підготовчий етап до ремонту дороги. Аби уникнути скупчення води, облаштовують стічну систему, а потім вже укладатимуть асфальтобетон. Так комплексно вирішили підійти до облаштування цієї вулиці. Що наразі вже зроблено, а що попереду, розкаже моя колега. Вулиця Поштова практично у центрі міста Іршава, яка потребує ремонту. Та перш ніж асфальтувати дорогу, бригада підрядників облаштовує систему водовідведення. Ну, хороша ідея, звичайно, що хороша. Ну, спочатку так і потрібно робити, а не потім, як заасфальтувати вже потім. Та тут дуже багато води, то не можна обійти, ніяк не можна. Місто Іршава, прекрасне місто, центр, але ну, дорога, тут багато дітей проживає, але ну. Всі з колясочками, всі молоденькі мами, але ну, дорога, звісно.
Облаштування каналізаційної системи – необхідний етап, адже якщо вода не стікатиме, а скупчуватиметься на вулиці, новий шар асфальтобетону служитиме недовго, а гроші будуть викинуті на вітер. Тому й підійшли до капітального ремонту вулиці Поштової комплексно. Вартість проєкту згідно експертизи складає 800 тисяч гривень. Роботи будуть також не тільки охоплювати вулицю Поштова, а також набережну та під'їзна дорога до Козацької церкви. Асфальтуватимуть вулицю після облаштування водовідведення та з дотриманням стандартів щодо усадки ґрунту. Алеї різьби у Великому Бичкові заохочує усе більше туристів у наш край. Майже 20 дерев'яних скульптур встановили на території місцевого ліцею. Минулоріч у селищі пройшла битва різьбярів. І майстри з усієї Західної України боролися за звання найкращого. Чи планують повторити фестиваль цього року? Та чи поповниться колекція дерев'яних витворів мистецтва? У сюжеті далі. Алея різьби – така єдина у Європі. Тут розташувалося майже два десятки дерев'яних скульптур, що були виготовлені минулоріч різьбярями практично з усієї Західної України. Ця місцина вже встигла полюбитися туристам, а також милує око місцевим жителям. Минулого року уперше на Закарпатті відбувся фестиваль «Битва різьбярів». Двадцятка кращих майстрів Західної України приїхала в область, аби позмагатися за першість. Роботи, що коштують на ринку переважно по 200-300 доларів, залишилися на території місцевого ліцею. В даній алеї знаходиться 16 чудових скульптур із дерева. Кожна несе в собі якийсь підзміст. Була фінальна битва, битва різьбярів, в якій на швидкість із двохметрових матеріалів з тополі виготовляли скульптури. І одна з кращих з них встановлена при вході в алею різьби. Це рука, яка тримає планету, на якій відкарбовано напис «Алея різьби». Директор ліцею, де встановили алею, каже, ця місцина вже набула неабиякої популярності серед туристів та місцевого населення. До того ж, самі вихованці закладу доглядають за скульптурами і таким чином вчаться берегти навколишнє середовище. Для закладу освіти це є великі переваги в тому, що ми маємо можливість не тільки навчати красі, творчості, але й виховувати у дітей таке почуття відповідальності за збереження цієї краси. Повторити своєрідні змагання організатори планують і цьогоріч. Почнеться битва 30 липня і триватиме до 4 серпня. На алеї вже підготували дерева, котрі були в аварійному стані, для того, аби майстри створили з них дерев'яні скульптури. Ми збільшили на прохання різьбярів кількість днів для можливості краще і більше часу уділити фігурам. Також 4-го відбудеться відкриття нових фігур створених та фінальна битва різьбярів. Також цього року додавалося ще один конкурс – це домашнє завдання. Тож уже за місяць на Рахівщині знову зберуться найкращі майстри для того, аби поповнити колекцію унікальних скульптур на алеї різьби. Святково та офіційно. Випускникам гуманітарно-педагогічного коледжу Мукачівського державного університету вручили дипломи. Молоді спеціалісти отримали дипломи за фахом дошкільна освіта, початкова освіта та музичне мистецтво. Більше про емоції святкового дня дивіться у сюжеті. Випускники, які поповнюють освітянську сім'ю нашої області. Серед наших випускників є знані люди – не лише в нашій області, але й за її межами. І я цим пишаюся. Загалом за роки існування у стінах закладу виховали понад 18 тисяч педагогів. Серед них і Андріана, каже, свою майбутню професію обирала за покликом серця. Я дуже люблю дітей. Дітки, вони маленькі, з ними більше краще спілкуватися. Від них здобуваєш різних емоцій, різні почуття. Можна сказати, ти для них стаєш другою мамою. В цей день 231 випускник гуманітарно-педагогічного коледжу Мукачівського державного університету отримали дипломи за фахом дошкільна освіта, початкова освіта та музичне мистецтво. Я з гордістю кажу, що мої вчителі навчили мене те, що я передам своїм учням. Я буду горда за те, що ці знання, ці 4 роки я не провела даром. Наразі ми продовжуємо навчання в Мукачівському державному університеті для здобуття більшої кваліфікації. Як кажуть викладачі закладу, для них цей день не менш важливий. Це завжди урочиста, хвилююча і радісна мить. І хоча для мене це вже третій випуск, все рівно емоції переповнюють.
радісно за те, що вони отримали професію, вони подолали ще одну вершину в своєму житті і готові до самостійного професійного життя. Саме від вас залежить, яка буде наша держава. Адже саме ви будете формувати отого молодого громадянина, того українця, який в перспективі буде керувати нашою державою. На Закарпатті тривають зйомки історичного фільму «Захар Беркут». Зйомки екшену стартували на озері Синівір. Світлини з локації, обраної для зйомки, оприлюднили на сторінках проєкту в соціальних мережах. При цьому повідомляється, що міжнародна знімальна група одразу ж занурилася в магічну атмосферу краси Карпат і була вражена краєвидами і українською гостинністю. Всі сфотографувалися та ділилися селфі на своїх сторінках. Актори ж задоволенням пропливли по озеру на плоті, а Алекс Мак-Нікол навіть спробував попрацювати веслом. Зйомки фільму «Захар Беркут» відбуватимуться до кінця серпня, а побачити фільм на широких екранах можна буде вже у 2019 році. Це була остання новина. Вже завтра у випуску мої колеги розкажуть про таке. Наклеп на лісівників – спростування інформації. Дощ, грім та сильний вітер – наслідки буревію. На цьому в мене все. Бажаю вам тільки позитивних новин. Бувайте!